ще один фактор, тема, якою хочеться торкнутися, це кримські татари Туреччина або кримсько-татарська діаспора. Чи є вони для вас, як посла, закордонними українцями? Я з самого початку своєї роботи, я тільки приїхав в Туреччину і познайомився з Ахметом Керемли. Я думаю, що ви знаєте. Він був живий, Він не тільки був живий, я був у нього вдома, і я мав насолоду. Це, хто не знає, це був легендарний кримський татарин, який був міністром охорони здоров'я, депутатом парламенту і засновником кримсько-татарських громад в Туреччині. Це ім'я, це Керемли. І я пам'ятаю буквально свою першу розмову з представниками дернеків, і вони були такі трохи злі. Хто не розуміє українського, дернеки – це громад. Громадська організація, яка об'єднує там, це дернек. Вони були трохи такі злі. Вони вважали, що Україна мало робить для кримських татар, на той час в Криму. І я пам'ятаю цю розмову, я намагався їм пояснити, що я готовий вислухати, я готовий сприяти там, де це все можливо. Тоді були питання щодо проєктів ТІКІ, тобто Турецького агентства розвитку. І я пам'ятаю, як Ахмет Керемли запросив всіх до порядку і сказав: ми безмежно вдячні Україні за те, що вона запросила нас додому. І ви не маєте нічого казати проти. От допомагайте йому. Це не ті, що я такий. І з моїм попередником, я думаю, було те ж саме. Просто це було ставлення людини мудрої, яка бачила далеко, яка розуміла, що дійсно те, що відбулося в Україні, це було безпрецедентно. Коли Україна запросила і дала можливість повернутися всім, хто хотів повернутися. Те, що далі не робилося так, як треба, це зовсім інша історія. Безумовно, треба було шукати шляхи і по виділенню землі, і по будівництву житла, і так далі, і так далі. Ви знаєте, там мільйон цих питань. Зараз не час їх обговорювати. Але головне, що я ніколи не розглядав кримських татар як як відокремлений народ від українського. Ми дуже допомагали скрізь, тільки можна було. І коли був прем'єр-міністром Могильов, який, ви знаєте, дуже був відомий тим, що негативно висловлювався про кримських татар, але за його часів все-таки проекти тільки реалізовувалися, і школи будувалися. І я бачив ці школи. Я в 10-му році з Давут-Олу ми були на відкритті такої школи кримсько-татарської в Криму. І я бачив це. І йшлося про велику мечеть в Сімферополі. Тобто речі важко, але робилося. Я трошки про інше. До окупації Криму в кримсько-татарській діаспорі отакі контакти відбувалися, було розуміння і теплі стосунки Меджлісу з громадами, але все ж таки громади між собою сварилися, як всюди в світі буває в вільних країнах. І була така тенденція, коли, я вам скажу грубо, там для кримських татар, які відчували себе бездержавним народом, в тому числі в Туреччині, де більше, ніж на своїй батьківщині кримських татар, було таке розуміння, що білий собака, чорний собака щодо Росії і України. І ця думка лише після окупації вже маргіналізувалася. Ті, хто так висловлюються, вони опинилися в маргінальності. От більшість 40 організацій спочатку політично об'єдналися, що так, Україна не визнає анексії, а зараз почалося розуміння цінності України. І вже за вашого наступника, здається, перші кримські татари Туреччини отримали посвідки закордонних українців. Так сталося, що два перших, так би мовити, подання я встиг відправити і відразу поїхав, але вони вже прийшли. І зараз цей процес за нового посла, так мовити, за нової каденції продовжується активно. І це питання було нелегке, я можу вам сказати. Чому? Тому що є певні застереження, називаємо. Застереження, не було розуміння єдності цих народів. От наш українського і кримсько-татарського. Я вам скажу, коли я побачив на мітингах в Анкарі на День пам'яті депортації, коли я побачив разом українські і кримсько-татарські прапори, ви знаєте, на площі, там цей мітинг, це було надзвичайно зворушливе, така картинка. Це вперше ми побачили. Потім ми рекомендували, і МЗС це підтримав, і це стало нормою по всьому світу. Скрізь, де відбувалися
події України, українці демонстрували. Обов'язково був присутній кримський татари з кримсько-татарською прапором, символікою. Де це стосувалося кримських татар на день прапора, на день пам'яті депортації. Обов'язково були українці. І ми знаємо, на тепер Майдані вже і на вони День були разом. Незалежності, і на День Української Конституції. Саме так. Це стає звичкою. Да. Це стало нормою. Так не було. Ви праві, так не було. Тепер це норма, це дуже добре. Це дуже добре. Я не знаю, як буду розвиватися далі навколо Криму. Особисто я абсолютно переконаний, що Крим повернеться. У мене особисто немає ніяких жодних застережень стосовно цього. Це станеться. І я хочу, щоб всі це вірили. На жаль, можливо, це займе тепер час. Ми тепер розуміємо, що цинізм Росії виявився значно глибшим. Тобто рівень падіння, він просто був неочікуваний. До такого дійти, до цих прямих вбивств, до цих тортур, до того, що вони творять, і те, що вони зробили з Кримом, це просто жах. Але обов'язково він повернеться. Тому